нас хлопаки усралися. Сьогодні у нас челендж із хробаками. Фу. Такі прикольні стріляли, коли я їх їм, то у мене осклеїли. Усім привіт на каналі Веронічка. Сьогодні у нас солодкий челендж. У нас цукерочки привезені з різних куточків Європи. Там Іспанія, Італія, Швеція, Англія. До речі, саме англійський сьогодні наш прикид. Починаємо з моєю подругою наш челендж. Веронічка разом із своєю подружкою Ляркою After High розпочинає челендж. Солодкий! Вона є такі саме вузькі, у мене такі. Ну, ви взагалі сьогодні дві красуні. Я бачу, що це такі тропічні фрукти. Дуже смачні, мабуть. Я хочу попробувати апельсинку. Вероничка відкриває наші перші на сьогодні солодощі. Це є солодощі, які привезені з Швеції. Пише Tropical Fruits. Попробуємо, які вони на смак, які вони по своїй консистенції і чи вони смачні. Я хочу попробувати апельсинку. Вероничка куштує апельсинку, а я хочу попробувати виноград. А ще там є якісь зірочки. Зірочки, лимончики, бананчики. Ну, ми зараз покажемо вам, що там всередині. Я спробую ось такий виноград красивий, він дуже гарний на вигляд. На запах теж дуже... дуже красиво пахне, а всередині він ось такий. Желейка така, сочна, апетитна, дуже смачна. Ось так, прикольно. Я спробую ананас. Давай. Він дуже... ананас дуже класно пахне. Дуже смачний всередині, ось такий ананасик. Давай усі цукерочки висипемо і покажемо, як вони виглядають. Давай? Давай. Давай. Ось тут є ось така мапочка. Є ще різні апельсинки, мандаринки, усі якісь такі прикольні штучки, зірочки. Дуже прикольні форми у них, дуже красиві цукерочки, дуже-дуже смачні. Одна прозрачна, а друга жовта. Так, дуже смачні. Відкриваємо наступні цукерки. Якісь маленькі, там є такі зубки, по-моєму, іспанські. Давай на неї подивимося. Це полуниечка. Ось така упаковочка веселої полуниечки. А ще є такі зубки. Ось точно такої ж фірми. Так, і вони йдуть іспанські. Ось такі іспанські цікаві веселі цукерочки. Відкриваємо. Ось така всередині полуничка. Ось така. Цікава полуничка. Ти бери теж собі, куштуй. А я з'їм оцю. Можна? Окей. Так, а полуничка у нас ось така, трошки така дерев'яна, така блум-блум-блум-блум-блум. Так, полуничка. Полуничка насправді цікава. Цукор не кислий. Цукор досить смачний, ну і сама полуничка цікава. Ще попробую зелене. А зелене таке трішки кисленьке. Ну, прикольна така ягідка. Давай, тому що чекає ще багато на нас цукерочок. Так, така купинечка твоя, дві заїли. Дуже була смачна. Така смачненька у нас полуничка. Відкриваємо наступні солодощі. Ага, отакі я пробую фрукти. Якісь такі Вероничка знайшла фрукти, велика упаковка. Це жувачка. Веронічки німецькі солодощі. Це мультифруктові. Так. Жувачки. Ну давай, попробуємо. Виноград, мабуть, фіолетовий. А я хочу попробувати лайм. А там вже такі прикольні. А ну покажи. Та це що? Покажи мені. Ну нічого собі, вони дійсно дуже красиві. Зараз ми вам покажемо. Ось вони усі такі бум-бум-бум. Цукерочки упаковані, прикольно. Це такі жувастики, які зжовуються. Але кисленькі в мене, а в тебе? Ну, смачновато. Висипаємо. Класні, і ми висипаємо. Висипаємо цукерочки до кубки. Цукерків стає все більше і більше, акуратненько, щоб вони не посипались. Ось такі красиві цукерочки у обгортках. Ось так, відкриваємо наступні. А це що таке? Давай, відкриваємо. Це такі ММДМсики, смартіси, по-моєму, так? Так, смартіс. Від Nestle. Цікаво, що там всередині? Там шоколад? Так, там уже не треба ножниці.
Так, ось такі у нас цукерочки. Я там є всі кольорові. Тут ножничок дійсно не треба, тут вони ось такі мають защолки. Можна їх закривати потім. Так. І відкривати. Тримай. Ось такі попадаються смартіси. Так. Так, це такі пігулочки. Вони аж не хочеться висипатися так. Тому що там є ось така дирочка, бачиш, ось тут така дирочка, і вони висипаються по одному. Їх треба так акуратно висипати. Ось так. І пробуємо. Я пробую, напевно, жовтий. А я ось такий. Пробую цей. Це який рожевий? Так. Давай. Смачні? Так. А які вони всередині? Шоколадні. Шоколад. Так, дуже смачні. Ми вже її висипали до кубки і відкриваємо наступні солодощі наші. Вероничка дістала ще одну валенціну, покажи нам ближче. Це теж такі жувастики, але вони вже йдуть до чепс, подвійний смак. Там вони можуть бути комбіновані, наприклад, полуниця і лимончик, або там бананчик і ну, ще щось. Хочу полуницю. От, наприклад, як тут, полуничка і лимон. Давай ось так. Швидко висипати, а я хочу швидко попробувати полуничку. Давай, відкриваємо. А тут етикеточки вже йдуть трішки інші. Тут вже ось такі етикетки. Вже йдуть з написами. І спробуємо, які вони на смак. Давай упаковочку на бік. Я цю хочу. Яку? Давай подивимось, які там у нас всередині цукерочки. Ось такі цікаві попадаються цукерочки. Вони йдуть комбіновані. Вероничка куштує, пробуй. Вероничка куштує цукерку. Ми перемотаємо півгодини вперед. Для того, щоб продовжити відео. Пробуй. Горішки, це арахіс у молочному шоколаді. Покажи нам. Називається Big Hit від фірми Mr. Chop. Давай я допоможу тобі відрізати упаковочку, щоб ти мала їх дістати. Ні, я сама одержу. Ти вже велика? Так? Вероничка відкриває горішки. Обережно на волосечку, на пальчики. Горішки мають бути смачні, вони намальовані такі дуже-дуже апетитні. Ось такий смачненький арахіс у шоколаді відкрила Вероничка. Ось такий жовтий, коричневий, зелений, червоний. Скуштуємо їх. Висипаємо їх до гурту. Я думаю, достатньо, щоб вони не порозсипалися на підлозі. Ну, один буде висипався. Це нічого. Давай оці я відставлю. Такі я хочу. А мені дай жовтий попробувати. Жовтий теж такий сам. Пробуємо, які вони всередині. Такий сам я хотів, правда? Ось такі смачненькі у нас. Арахіс у молочному шоколаді, дуже хрустка така смачна глазурь. Сам шоколад теж смачний і гарно підсмажений арахіс. Дуже смачні цукерочки. Дивись, знайшла. Ось такі. А ти які знайшла? Червоні? Так. Такі. Ось такі. Навернічка знайшла червоні. Відкриваємо інші солодощі. Будемо помаленьку закінчувати. Я буду такі попробувати. Залишились у нас черв'ячки. Клубнічні. Клубнічні і кока-колі. Нато буде пробувати кока-колі, а я клубнічні з мамою. Окей, давай, значить так. Я відкриваю сам кока-колі і смаком коли, а ти відкриваєш полуничні, окей? Дай мені ножниці. Даю. Вероничка сама відкриває і смаком клубнички, а я вже відкрив і смаком коли. Ось такі у нас черв'ячки. Кока-кола. Ну нічого собі, які у тебе коралі. Червоні. А у мене ось такі довжелезні черв'ячки. Коричневі. Ось такі. Тин-тин-тин. Можна підвести браслети із них. Вероничка пробує черв'ячка із смаком клубнички. Ну, у мене черв'ячок із смаком кола. Він, до речі, дуже смачний. Можна попробувати на гачок, на рибалку його брати. У мене. Зачіпати. Ну давай, а ти мій попробуєш? Давай, поміняємо. Давай, я пробую твій. Ось такі хрубочки є сьогодні у нас, я у наших упаковочках. Боюся. Що, справді боїшся цих черв'ячків? Так. Вони на дотик такі трішки противненькі, хоча на смак вони смачні. Такі конфетки. Ну, татка. А що це такі у тебе, поцілунки? Так. А ну, покажи мені. Ой, точно, пише кісес. Цьомчики. Ось такі цьомчики, різиночки такі. Гарно пахнуть. Не дуже, дуже смачно пахнуть, а пахнуть ось таким якимось йогуртом. От у них верхня частина така біленька, а нижня червона. А я не дам. Це поцілунки для татка.
Ха-ха-ха, дульки. Це дуже смачні поцілуночки. Я буду святку висипати. Від найкращої донечки для свого татка. Дуже вони смачні. Я хочу святку висипати. Давай висипай. У них смак якогось такого йогурта із дуже ніжною клубничкою. Червяки, ти їх скуштуй, попробуй, вони дуже смачні. Мені дуже сподобалось, чесно, я вже з'їв дві. А в житті були найбільше класні. Ну, ці останні дійсно були відпад. Дуже класні. Ось такий сьогодні у нас челендж солодощів. Дуже смачненький, дуже весь кольоровий. І дуже гарний запах від нього в кімнаті. Ну, мабуть, тут хімії чимало. Зате смачно. Кінчимо наш сьогоднішній солодкий челендж. Кажемо всім папульки, заходіть на наш канал, підписуйтесь і ставте пальчики вверх. Па-па!